Травень сьогодні знову нагадав про тих, хто наближав перемогу, а також про трагічні дні воєнних років, які викарбувані у пам'яті вічним вогнем кожного свідомого українця. Нинішнє та прийдешнє покоління теж не має права про це забути. Я вже й забув було, як сталося, хто живий, так уже більше знаєте, був по документах. Я щаслива, що я дожила до цього часу, до цього свята, бо я розстріляна в Білому Ярі, я випадково врятована. Очевидно, Бог так хотів, щоб я продовжила місію виховання підростаючого покоління. З кожним роком свідків тих буремних подій все меншає. Проте їх світлі спогади про Другу світову – вічні. На території Хуща, де в самому місті Хуст, 51 чоловік. На території міста, тобто району Хуського – 111. Учасників бойових дій – 256. Це разом, 386. З нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті і примирення у Хусті відбувся мітинг реквієм. Тут шанували живих та згадали полеглих. 1945 року перемогу над нацистською Німеччиною здобули спільно учасники антигітлерівської коаліції, а не тільки Радянський Союз. Отож, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за українську землю і хто боронить і забезпечує мир та спокій на нашій Богом даній землі. Хочу привітати вас із святом Дня примирення і Дня перемоги. Історія знову повертає нас до тих трагічних подій, до тих цифр, які ми маємо на сторінках історії сьогодні. Урочистості розпочалися з символічного маршу прапороносців, гімну України та хвилини мовчання. Закінчилися покладанням вінків і квітів до обеліску слави. Ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1939-1945 років.